Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Страшна трагедія у Херсоні. Нічна пожежа унесла життя мами і трьох дітей. У місті оголошено дводенний траур. Щоб допомогти людям з обмеженими можливостями, у Херсоні починає свою роботу спеціальний проєкт «Соціальне таксі». В організації «Сонячні діти Херсонщини» відкрито інклюзивний центр «Сонячний світ». Нова виставка «Патик» відкрилась у Херсонській галереї «Синій кіт». А зараз про це та інше детальніше. Жахлива трагедія сталася сьогодні вночі на розі вулиць Пилипа Орлика та Гетьмана Сагайдачного. Масштабна пожежа знищила 11 квартир двоповерхового будинку. Вогонь забрав 4 житті. З місця події репортаж наших кореспондентів. Пожежники вже кілька годин перебирають завали. За інформацією, тіло 5-річної дівчинки, яка мешкала на 2-му поверсі у квартирі, де ймовірно й почалась пожежа, досі не знайшли. Її мати, 8-річний братик та 1-річна сестричка також загинули у вогні. Батько родини перебуває у лікарні, у нього 90% опіків шкіри. По прибутті пожежно-рятувальних підрозділів вогнем було охоплена більша частина 2-го поверху та дах будівлі. Сили та засоби пожежно-рятувальних підрозділів були направлені на рятування людей, які ще знаходилися на 2-му та 1-му поверсі, а також подані стволи, водійні стволи для гасіння пожежі та захисту розповсюдження вогню на сусідні будівлі. На момент прибуття бригади ми обнаружили пострадавшого мужчину. С 90% ожогов он доставлен был в областную больницу. Пострадавший сообщил, что в квартире, где произошел эпицентр возгорания, возможно, взрыва, находится его семья, это жена и трое детей. Также на месте происшествия была пострадавшая женщина, которая выпрыгнула с окна 2-го этажа вместе с 3-летним ребенком. Ребенок не пострадал, женщина доставлена в больницу Тропиной. Рятувальники отримали информацию про пожежу о 4-й годині 44 хвилини. Проте сусіди постраждалих кажуть, зайнялось близько 3-ї. Я уже с балкона вышел, когда понял, что крыша горит, да? А я так понял, что они начали еще раньше звонить, понимаете? А я встал в 3:20. Тот уже, которого семья зарела, дети зарели, он уже в истерике, он обгорел, у него кожа послазила. И он тут уже думает, что такое, что за приключение, тебя найди бош. А тут уже шифер стреляет, разлетается везде, тут метров на 50. Сусіди розповідають, не могли додзвонитись до рятувальників, тому почали гасити вогонь самотужки. На їх очах люди вистрибували з вікон палаючого будинку. Вот эти краны, кто подключал? Вы приехали без всяких плоскогубцев, мы искали плоскогубцы по дому, подключали вам краны. Мы искали плоскогубцы, краники подключали вам. А у вас ничего не было. Легче всего сейчас кричать. Ну да, а четверо детей, людей сгорело. По чьей вине? А женщина упала тут, тут ползла на локтях. Перший виклик на Дешову 4-й годині 45 хвилин. І одразу туди було направлені пожежно-рятувальні підрозділи. За 5 хвилин підрозділи були вже на місці. Під час ліквідації пожежі було встановлено, що не вистачає тиску в водопровідній мережі міста, тому черговою службою було повідомлено чергового Херсонського водоканалу про підвищення тиску в водомережі, про що він сказав, що підняв тиск максимально. Люди намагаються врятувати хоч якісь речі, жити ж у будинку неможливо. 11 з 15 квартир – знищення. Пані Ірина – багатодітна матір. Разом із 6 дітьми жінці вдалося врятуватись. Поруч усе, що залишилось від майна. Одна спригнула в той двор, поламала ногу з дитином, ноживає. Хто з криші пригав, хто виносили пожежники через лісницю. Хто як. Хто як мог, так і убігав. Десь в 4, в початку 5 вже були крики. І я вийшла, тетя Міра, сусідка, кричала «Горім, горім», а от папа, який погибший дитя, він вже в трусах, от це все кричав, тут валявся, Іра, діти згоріли, вона згоріла, все, ну так, в паніці, в істеріці, в шокі. Коридор згорів повністю, машинка, бойлер, от це згоріло все. Ну а так для жилья вона не придатна, взагалі ніяк. Наразі усім постраждалим виділили кімнати у гуртожитку по вулиці Комкова, 76В. Згодом людям обіцяють виділити квартири. Причини займання встановлюватимуть спеціалісти. Та за словами сусідів, в цій квартирі вже кілька разів були аварійні ситуації через стару проводку. В місті оголошено дводенну жалобу, усі розважальні заходи скасовано. Аліна Олефір, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія».
В Україні налічується близько 3 мільйонів людей з обмеженими фізичними можливостями, які хочуть повноцінно жити, в тому числі і пересуватися. У Херсоні, щоб допомогти таким людям, починає свою роботу спеціальний проєкт «Соціальне таксі» за підтримки Центру розвитку сім'ї та батьківства «Мій дім» та Союзу інвалідів України «Рідна земля». Автівку зі спеціальним витягом для інвалідних колясок вже доставили до Херсона. Скоро таких транспортних засобів буде більше. А на цей вже оформлена вся відповідна документація, пройдений техогляд. Много жалоб, что, например, в городе Херсоне инфраструктура очень сложная, не оборудована для людей, для передвижения на колясках, для передвижения людей с инвалидностью. Поэтому родилась идея как-то помочь. И самый лучший способ – это специальный автомобиль. Она есть в мире уже, эта методика, и в Украине есть, которая может беспрепятственно человек заехать на коляске и выехать, и быть там, где ему удобно, и передвигаться туда, куда ему удобно. Автомобіль придбаний за кошти громадського об'єднання «Спілка інвалідів України «Рідна земля». Ця організація вже давно займається благодійністю, допомагає різним людям та дітям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Соціальне таксі полегшить життя багатьох, хто лише мріяв поїхати в місто або відвідати гості чи якийсь захід. Більше того, за словами організаторів проєкту, водій транспорту допоможе не лише при перевезенні. Родилась така ідея, щоб це було соціальне таксі. Тобто це все-таки таксі. И будет небольшая плата за эту услугу, она будет не больше, а меньше, чем простое такси, но при этом это приспособленный микроавтобус, в который легко, не высаживая человека из его коляски, не высаживая из его скутера, он может заехать прямо на нем, там есть специальные места в автобусе, где это все крепится. Мы взяли специально маленький автобус. Сегодня в Украине сделали большие автобусы, и он едет, собирает всех их по маршруту, и потом всех их развозит, и твой маршрут должен совпасть с маршрутом этого автобуса. Иногда люди ждут неделю. У нас принцип другой. Звоночек, и в течение какого-то времени, там максимум до получаса, автомобиль подъезжает, привозит и отвозит. Более того, наша идея такова, что водитель является сразу же и помощником, и волонтером этому человеку. То есть он помогает человеку выйти из дома, спуститься, заехать. Если нужно человека завести в супермаркет, помочь ему там, он тоже помогает, привозит его назад, садит в автомобиль и привозит домой. Викликати авто можна бути як звичайне таксі по телефону. У Херсоні цей дуже потрібний проект стартує вже у вересні. Аліна Макляк, Володимир Чепіного, телеканал «Скіф». Для успішного проведення децентралізаційного процесу кожній громаді потрібні кваліфіковані кадри. Саме це питання визначила для себе як першочергове Присиваська об'єднана територіальна громада, центр якої – село Григорівка. Сергій Богатиренко працював у рідному селі Строганівці землевпорядником з 2005 по 2017 роки. Потім 3,5 місяці в АТО і повернення додому. І якраз на момент створення Присиваської ОТГ. Сергій піддавав все під сумнів і з обережністю дивився за процесом. А згодом погодився очолити відділ архітектури, земельних відносин та ЖКХ Присиваської ОТГ. Ми вважали, що це буде занепад тих сел. Що фінансування, весь поток буде направлений тільки в Григорівку, село Григорівку, не в Григорівську сільську раду, а в село Григорівку. Нам так преподносили, плюс кандидатуру майбутнього тоді, на той час, майбутнього голови. Проведена була певна агітація, нам так також довели. На той момент я якраз тільки вернувся з зони АТО в той день, і тут було засідання постійної комісії, там депутати, і обговорювався на той час обговорювався проект про об'єднання чи приєднання. Нас більше сумнівало тоді повністю приєднатися до Григорівки. Оце да, це питання тоді якось було можливо неясно ще, знаєте. Да, я тоді вставав, була якраз комісія, я вставав, виступав, що, во-первых, бачення моє було, де наберуть спеціалістів. Як буде воно далі розподіл цих фінансів? Питання із забезпеченням кадрами в ОТГ вирішується наступним чином. Головна умова – молодість, певний досвід роботи на посадовій службі і обов'язково складання присяги. Я, Шонія Ганна Леонідівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Дев'ятеро молодих посадовців відтепер працюватимуть в сільській раді. Серед них і Ганна Шоня, яка 10 років присвятила себе дітям, працюючи завідувачем в дошкільному закладі «Дзвіночок». Тепер в неї інша посада – на державній службі, але пріоритет – діти. Для мене в першу чергу це підвищення якості освіти і доступ всіх дітей до якісної освіти, в першу чергу. І розвиток дошкільної і загальношкільної освіти в нашій громаді. Так як я працювала в дошкільному закладі багато років, не один рік, то для мене пріоритет – це діти, в першу чергу. Привітання від колег, керівництва. Хочу, щоб ви працювали на благо нашої об'єднаної громади. От, у вас дуже багато залежить, люди довірили нам, люди довірили вам. Вам на сьогоднішній день сплачується заробітна плата з місцевого бюджету, можливо, вам така здорова. Ну, всі, хто бажає отримати більшу зарплату, можуть взяти на себе більшу нагрузку і працювати. Через определенний період, що мені, що вам прийдеться звітувати. І всі подальші успіхи в вашій роботі залежать від нас з вами. У вас з'являється нова відповідальність. Бажаю вам успіхів, натхнення, щоб ми якнайкраще зробили нашу громаду. Свої знання ці молоді люди втілюватимуть в життя єдиної громади, заради інтересів якої вони працюють. Тетяна Яременко, Станіслав Яременко, телеканал «Скіфія». В організації «Сонячні діти Херсонщини» побільшало світла від нової сонячної кімнати, яка подарує дітлахам радість і можливість краще розвиватися. Більше знають наші кореспонденти. Маленька Ліза вже незабаром розпочне заняття в сенсорній кімнаті. Мама дівчинки Оля розповідає, що відкриття інклюзивного центру – це дуже важлива подія в їхньому житті. Адже і для її донечки, і для інших діток такі заняття просто необхідні. Для нас якби темна кімната, тому що це для зрення, у нас проблеми зі зренням у дитиночка. І також для початку світла сенсорна кімната, так як там є і тунелі для того, щоб ребенок не боявся. Приміщення інклюзивного центру «Сонячний світ» складається з трьох кімнат. В кожній є унікальне обладнання, спеціальні тренажери для розвитку сенсомоторного сприйняття, уваги, пам'яті, фізичного стану. Є всі умови для розвитку дитини з самого народження. Всі ремонтні роботи робили самі батьки. Стіни розмалювала Марина Сарницька. У нас є пузирьковая колонна, которой нет в Херсоні. У нас є фіброволокно, которое можна окутаться і ощутити себе космонавтом, тому що світ проникає просто через тебе. У нас є домик із сухого дождя, у нас є сухой світящийся басейн, є спортивний комплекс, є всі балансири. Причому всі балансири, всі методичні дидактичні матеріали для Монтессорі – все тільки українського і тільки з натурального дерева. Тобто ми постарались створити для дітей, на самом деле, безпечну, екологічно чисту, нужну атмосферу. У нас є іонізатори воздуха, щоб наші діти не боліли. Ну, в общем, в нашому пространстві є все для того, щоб дитина був, розвивався і чувствував себе нужним, любимим собі, сім'ї і всім нам. Збирати кошти на відкриття кімнати допомагали всі жителі Херсону та області. Було проведено чимало акцій, таких як «Сонячний м'яч», «Конверт добра», «Фестиваль Санні Вікенд» та «Форум благодійників». Приєдналися і спонсори та небайдужі громадяни. Спільними зусиллями за 3 роки вдалося назбирати 90 тисяч гривень. Організація «Гудмама» приїхала на відкриття з Києва. Жінки дізналися про сонячних дітей у Фейсбуці. Кожен із нас по своїм можливостям може робити ось такі речі. Да? Ну, наскільки це можливо для кожного. Може, якась крупичка, капелька, але вона допомагає створитися ось цьому великому і такому потрібному проєкту. Тому ну, ми просто раді, що ми причасні до цього. Серед херсонців знайшлося багато небайдужих особистостей, завдяки яким було проведено фестивалі для збору коштів. Так, на фестивалі, організованому Юлією Дідур та Аліною Цвик, вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень. Були проведені заходи для того, щоб привернути увагу до дітей з синдромом Дауна, а самим дітям подарувати незабутні емоції. Таким став фешн-показ для дітей під керівництвом Олександри Сикоєвої. Мы с солнечными детками познакомились в преддверии нашего модного показа Sunny Shining Models by Книга, когда мы готовили коллекцию дизайнерской одежды для детей. Мы очень много времени с ними провели, репетировали, учили танцы, ходили на уроки рисования. Все делали для того, чтобы
создать полноценную коллекцию не только с руками дизайнера и помощницами, а еще и руками детей. Синдром Дауна – це не вирок. Такі діти швидко навчаються, вони дуже люблять спілкуватися, мають друзів, а їх обличчя завжди усміхнені. При регулярних заняттях вони досягають чималих успіхів у дорослому житті, можуть опановувати нові професії та мати роботу. Саме така сенсорна кімната допомагає дітям з раннього віку розвиватися та отримувати навички для майбутнього. У мене сонячний братик. Я дуже їм горжусь, і він робить великі успіхи в карате, на танцях, на заняттях з психологами, логопедами. І я дуже рада, що відкрився такий центр, в якому і він, і його друзі зможуть розвиватися. Маргарита Коробова, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Кажуть, людина жива, доки про неї пам'ятають. Герої, що поклали своє життя за мир та спокій у рідній країні, житимуть вічно. Їх патріотизм і подвиг уже сьогодні є прикладом для підростаючого покоління. Приміром, у Новокаховській загальноосвітній школі номер 7, що у місті Таврійську, уже стало традицією вшановувати пам'ять колишнього учня, загиблого героя Олега Гребінського. Старший сержант міліції Олег Гребінський – один із тих, хто потрапив до зони АТО майже з самого початку конфлікту. Будучи учасником добровольчого батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Херсон», Олег у серпні 2014-го під час виходу з Іловайського котла, так званим «зеленим коридором», разом з побратимами потрапив у засідку бойовиків та загинув. Його тіло було знайдено 19 вересня пошуковою групою «Місія евакуація-200». Його поховано в селі Кринки Олешківського району. Пам'ять героя щороку вшановують в його рідній 7-й школі, що в місті Таврійську. Той період, коли в країні неспокій і наші хлопці гибнуть на сході України, національне патріотичне виховання – це головне, то, що є в нашій школі. Бо це наші корні, це любов до нашої країни, це повага, да, до нашої мови, до наших традицій. Це дуже важливо. Такі заходи, по-перше, дають дітям почуття патріотизму, почуття любові до рідної країни. Діти розуміють і вони дуже хочуть, щоб на нашій землі панував мир, щоб ніколи не було війни, щоб їхні матусі щоб не плакали, а щоб їхні батьки були з ними поряд, да, щоб вони їх виховували і щоб вони не воювали. Рік тому завдяки старанням волонтерської групи, яку очолює Олег Баркаренко, на будівлі школи з'явилась пам'ятна дошка герою. Я об'їздив багато сіл і міст області Херсонської. І я бачу, яке патріотичне виховання і як відносяться до своїх героїв ті, хто живуть у цих містах, і ті, хто загинув, навчався в цих закладах, і як їх виховують. Так ото є дійсно патріотичне виховання. До третьої річниці з дня загибелі Олега Гребінського учні його рідної школи підготували концерт-реквієм, на якому звучали спогади про героя, лунали пісні і вірші. Для багатьох школярів їх земляк є взірцем самовідданості, сили духу та патріотизму. Ми в кожного дня проходимо скрізь його меморіальної дошки, і він зустрічаємо його, покладаємо до нього квіти. Якщо вони в'януть, там завжди панує якась така своя атмосфера. І ну, він не захотів залишатися вдома при своїх обставинах. У нього є діти, але він все одно пішов захищати свою країну. Жодного заходу, присвяченого Олегу, не пропускає його дружина Марина. Діти повинні знати героїв своїх сучасників, з якими вони поряд живуть. Героїв тих, які їх захищають, які вже віддали за них життя. Це дуже важливо для майбутнього, для того, щоб це, не дай Бог, більше не повторилося. Вшанувати подвиг героя завітали і побратими, друзі, рідні, близькі, представники органів місцевої влади. Через такі заходи, через такі дії, через таку пам'ять, через таку пошану до живих, хто повернувся з зони АТО, ми повинні вийти на нормальну людську дорогу життя. Кожного мешканця, кожного села, кожного містечка нашої області, зокрема, і України
взагалі. Олег Гребінський – справжній герой свого часу. Адже без роздумів пішов боронити рідну землю від незваних гостей та віддав життя заради процвітання батьківщини. Його подвиг назавжди залишиться в пам'яті та серцях багатьох поколінь українців. Оксана Страмнова, В'ячеслав Ходус, телеканал «Скіфія». Вересень традиційно вважають місяцем знань у всьому світі. Окрім Дня знань, святкують ще День грамотності. У широкому розумінні грамотність – це освіченість, вміння критично мислити і аналізувати інформацію. А простіше вміння читати і писати без помилок. Наші журналісти вирішили проекспериментувати та попросили людей на вулиці виправити три найрозповсюдженіші помилки з тестів української мови. Що з цього вийшло, дивіться далі у сюжеті. Вже більш ніж 40 років під патронатом ЮНЕСКО 8 вересня у світі відзначають Міжнародний день грамотності. Здавалося б, навіщо? Та уявіть, більш ніж 800 мільйонів людей нашої планети не можуть прочитати навіть назву книжки. В Україні ситуація не така лякаюча, та судячи з результатів ЗНО, все ж є проблеми. Тож давайте перевіримо грамотність херсонців. Як правильно – пиріг чи пиріг? Згідно наказу директора чи згідно з наказом директора? На протязі року чи протягом року? Відповіді на ці, здавалося б, прості запитання ми попросили дати людей на вулиці. Як результат, на жаль, правильно на усі три запитання відповів лише один з 10 опитуваних. Перевірити себе можете і ви. Херсонці ж пов'язують зниження рівня грамотності з невідповідальним користуванням соціальними мережами. Сейчас язык сокращается, и мы постепенно переходим больше к знакам, особенно в мережи интернет. И из-за этого такое явление, как безграмотность. Когда видишь ошибки такие, которых вообще не должно быть, да? Ну, уж очень просто все, да? Я беру и пишу, с вас смеется весь интернет, лучше не надо этого делать. Правильні відповіді на запитання ви можете бачити на екрані. Та для усіх бажаючих, хто хоче підняти свій рівень знання української мови, тепер є можливість зареєструватися на безкоштовні курси. Курси української мови може відвідувати будь-який бажаючий херсонець, який хоче говорити українською мовою, але бажає подолати той мовний бар'єр, який ми знаємо існує у багатьох жителів нашого міста в силу певних обставин, усім відомих, тому що хтось протягом всього життя говорив українською, хтось хоче сьогодні навчитися вже його подолати, щоб далі говорити українською. Зареєструватись на курси можна за допомогою онлайн-анкети, якщо нам в Гуглі ввести курси української мови в Херсоні. Зараз триває набір до 30 вересня. І можна таку онлайн-форму заповнити, де вказати ваше побажання, ваші контактні дані. Ми обов'язково зателефонуємо або ж зателефонувати до бібліотеки імені Олеся Гончара, і можна дізнатися всю інформацію, яка цікавить. Тут і розкажуть, і навчать. Писати, читати, говорити українською, а головне – правильно. Тож, зареєструвавшись сьогодні, в День грамотності наступного року, можна вже похвалитися результатом. Нова виставка «Батик» відкрилась у Херсонській галереї «Синій кіт». Ця техніка вже не одне століття приваблює творчих людей різних народів світу. Викладають мистецтво батику і в навчально-естетичному комплексі «Художня школа». Кращі роботи учнів у різні роки представлено в експозиції. З виставки розповідає Світлана Піцан. Світла, тепла, життєстверджувальна виставка. Саме такі відгуки ми почули на відкритті експозиції «Батик» у галереї «Синій кіт». Тут роботи хоча й юних художників, втім всі вони майстерно виконані і з цікавими ідеями. Дуже сподобалась виставка. Біля кожної картини можна стояти часами, любуватися, дивитися, мріяти і дивитися. Ну, воно визиває дуже такі хороші емоції, хороші думки. Мистецтво розпису тканини викладають у навчально-естетичному комплексі «Художня школа» протягом 35 років. За цей час на клаптиках шовку, бавовни, шифону розквітло безліч яскравих робіт.
Різні техніки батику учні опановують на уроках декоративного мистецтва. В перекладі батик – це краплина воску, тобто основа малювання – це гарячий воск. Є різні техніки, є гарячий батик, є холодний. На сьогодні є багато експериментальних технік з тканиною і з фарбами. Але нам дуже подобається ця техніка. І, до речі, українська традиційна культура також дає приклади використання саме цієї техніки, але не на тканині, а на яйцях, бо писанка, крапанка, крашанка – це те ж саме, але інший матеріал, а техніка та ж сама. Багато років викладає декоративно-ужиткове мистецтво у художці викладач-методист Людмила Пустовалова. Вона професійний художник і талановитий педагог. Майстерно володіє технікою батику і вміє передати це дітям. Вкладає душу у кожну роботу учнів. Крім традиційних основ холодного і гарячого батику, Людмила Леонідівна постійно експериментує з новими матеріалами, техніками, темами. Її неодноразово було нагороджено дипломами Міністерства культури України. Всю життя посвятила художній школі. Я і живопис вела, і рисунок, і декоративне веду, і до сих пор. Но батик – це моє любиме. Я і сама багато працювала, і виставляла роботи, зараз вже менше. Треба хоча б передати досвід. Під час відкриття виставки «Батик» також було вручено дипломи переможцям міжнародних творчих конкурсів, що відбулись у Білорусі, Болгарії та у Скадовську. Робота Жаночки Савадаш отримала визнання за кордоном. Я завжди на день народження мамі, папі, дідусі, бабусі, моєму братику рисую рисунки. Відкриття виставки «Батик» стало святом для херсонців, педагогів та учнів художки. Усі, хто бажає зануритись у яскравий і дивовижний світ батику, запрошують на експозицію, що діятиме у галереї «Синій кіт». Світлана Піцан, Владислав Ходус, телеканал «Скіфія». Учні професійно-технічних навчальних закладів України зібрались у Лазурному Скадовського району, аби визначити кращих на спортивному фестивалі «Козацька наснага». Подробиці розкаже Максим Лозовий. Зубрити конспекти та читати книжки повинен кожен учень, якщо він, звісно, хоче вирости розумною людиною. Але треба знаходити час і для спорту, адже, як відомо, в здоровому тілі здоровий дух. Учні, для яких цей крилатий вислів – не порожній звук, з'їхалися до Лазурного. Це представники 10 областей України, які були кращими у своїх внутрішніх змаганнях, а тепер визначали, хто ж із них найсильніший в Україні. «Козацька наснага» – така назва спортивного фестивалю, що несе в собі, перш за все, патріотичну складову. Сьогодні ми раді вітати всю Україну, знову ж таки, на нашому прекрасному заході, всеукраїнському фестивалі «Козацької наснаги» серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. Сьогодні всі мужні команди можуть показати не тільки силу, не тільки свою міць, але й свою любов. Любов до історії, любов до батьківщини. І сьогодні кожен із них, кожен із майбутніх професійних людей, професіоналів, зможе показати себе і свою силу і захистити честь своєї області. Минулого року була в області у нас затверджена обласна програма національно-патріотичного виховання учнівської студентської молоді. І оці змагання «Козацька наснага», «Козацький гард» серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів увійшли до цієї обласної програми. Кожен учасник змагань добре фізично підготовлений, адже на фестивалі представлені в тому числі такі силові види спорту, як армреслінг, гирьовий спорт, боротьба на поясах, перетягування канату, підтягування на попереченні. На третьому місці у загальному заліку представники Хмельниччини, на другому – Чернівецька область, а виграла змагання команда Херсонської області. Максим Лозовий, В'ячеслав Ходос, телеканал «Скіфія». А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. Дивіться телеканал «Скіфія». До побачення. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 15 до 20 градусів тепла, в день від 28 до 33. По Херсону вночі плюс 16, плюс 18, в день плюс 31, плюс 33.